Напередодні виборів усім повнолітнім варто перевірити свою присутність у списках виборців. Нещодавно тернополяни почали активно скаржитись, що чимало тих, хто голосуватиме вперше, у списках відсутні. Зараз багато людей, по суті, хто себе знайде, хто не знайде, але люди, напевно, багато просто вже на виборчих дільницях побачать, що їх немає в списку виборців. І це будуть молоді люди. Був лист з реєстру виборців, наприклад, що подача от таких людей, яким виповнилось 18 років, зменшилось на 40%. Катерина Кондратюк каже, причиною може бути те, що обслуговуючі підприємства та ДФС не передали інформацію належним чином. Люди насправді не знають, як рухається інформація між цими реєстрами, тому що реєстр виборців насправді дуже захищений. З нього не зникає інформація, і це один з найкращих реєстрів, який працює просто як годинник. Проблема в його наповненні. І оця ситуація, власне, є причиною того, що стався отакий колапс. Просто зараз я уявляю, що зараз відбувається в реєстрі виборців. У відділі ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради кажуть, справді роботи в них чимало. Та запевняють, щодо того, що у списках масово немає людей якогось конкретного року народження, то стверджувати цього не варто. Я не можу сказати, що 98-го року немає у списках. В списках є ці роки, подають нам таку інформацію, відділ проживання особи, управління, реєстраторів Тернопільської міської ради. Інформація подана і в міру, ще якщо десь хтось знаходиться, вони нам додають таку інформацію. Станом на сьогодні, продовжує Ірина Бурда, осіб, які мають виборчу адресу у нашому місті, є більше 170 з половиною тисяч. Якщо вас немає в реєстрі виборців, для цього необхідно прийти в Тернопільську міську раду, відділ ведення Державного реєстру виборців, 4-й поверх, 42-44 кабінет, оригіналом паспорту і написати заяву. Тобто включені в реєстр виборців. Це можна зробити до 15 березня.